Масштабные пожары вновь охватили Луганскую область. Спасатели зафиксировали одновременно 85 очагов возгорания в 5 районах. Ветер, который достигает 30 метров в секунду, быстро разносит пламя. Из нескольких сел уже эвакуировали жителей. Людей размещают в больницах, школах и на спортивных стадионах. Тушить пожары помогают военные из соседних районов, везут технику и уже приготовили самолеты. Вітер дуже потужний, змінює напрямок постійно. Всюди поставили, приготували, поставили автобуси. Підженемо швидку допомогу з різних боків, якщо комусь погано. Два літаки готові, заправлені, чекають. З командуючим ми зв'язались, постійно запрошуємо режим тиші. Як тільки або якщо нам дадуть режим тиші, ми одразу запускаємо два літаки. Можливо, навіть і буде і третій літак. Попередньо жертв та постраждалих немає. У зв'язку з сильним поривчастим вітром існує загроза розповсюдження пожежі на дальні населені пункти. Кількість пошкоджених будівель та споруд від вогню уточнюється. Всього на гасіння лісових пожеж у 3 районах залучено 192 чоловіка та 44 одиниці техніки.